попались в плен, и сейчас мне неизвестно, где он находится. Последний раз он находился в Еленовке. Ну, сейчас мне неизвестно, что с ним и где он. У нас родился ребенок, ребенку уже 9 месяцев, ребенок не видел своего папу. Ну и, конечно же, мне очень хочется, чтобы он поскорее вернулся домой. Ну, тем самым мы приходим сюда, чтобы чего-то добиться. Мы его очень сильно любим и хотим, чтобы поскорее он был дома. Щоб вшанувати хоч якось кількість тих добровольців, які пішли в 2014 році, які загинули за весь цей величезний період, які загинули в Маріуполі під час боїв за Маріуполь, за Азовсталь. Ми вирішили провести таку невеличку акцію пам'яті, щоб вшанувати всі їхні подвиги. І закликали до такого вшанування представників всіх добровольчих рухів для того, щоб в цей складний час хоч якось збиратися докупи і мати можливість привертати до цього увагу. Дуже мало інформації, тому що єдине, що нам відомо, це те, що вони утримуються в Росії в жахливих умовах. Так, я ж не смотрю на ці рілці, Толіку, блін.